У Миколаївському центральному районному суді обрали запобіжний захід військовослужбовцю, якого підозрюють в наданні хабара. Гуманітарка у прифронтові села. Подробиці у випуску. Центральний районний суд міста Миколаєва розглянув клопотання старшого слідчого військової прокуратури про тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі 208 тисяч гривень військовослужбовця, якого підозрюють у наданні хабара. Суддя прийняв рішення звільнити підозрюваного з під варти в залі суду під заставу у 90 тисяч гривень, а також дозволив повернутися до виконання військових обов'язків. Ухвалює клопотання слідчого задовольнити частково застосувати запобіжний захід у вигляді застави в розмірі 90 тисяч гривень. Також на строк до 4 жовтня 2022 покласти обов'язки повідомляти слідчого про порчий суд про зміну місця проживання або місця служби, утримуватись від спілкування зі свідками, здати на зберігання паспорти для виїзду за кордон. На слуханні сторона обвинувачення обґрунтовувала своє клопотання ризиками, передбаченими статтею 177 Кримінально-процесуального кодексу України. Перебуваючи фактично на свободі, підозрюваний мав можливість припинити вчиняти кримінальне правопорушення період часу з 3.08.22 року до моменту затримання. Однак підозрюваний не припинив його вчиняти та неодноразово зустрічався та спілкувався з свідком у даному кримінальному провадженні, якому висловлював пропозицію надані йому неправомірної вигоди. Таким чином підозрюваний припинив свої злочинні дії через обставини, які не залежали від його волі. Прокурор наголошував, що підозрюваний може впливати на свідків. Чоловік свою вину визнає, але говорить, мала місце провокація, бажає повернутись до виконання бойових завдань. А щодо суми, хто визначав суму? Ну, починали побої, спинились на такі. 20 тисяч гривень, правильно? Так. Да. Захист вважає, що слідчий суддя має перевірити обґрунтованість підозри і відмовити у задоволенні клопотання прокурора. Як стала судова практика, вміняють частину 3 статті 369 лише для того, щоб обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Потім ця стаття перекваліфікується на частину 1 статті 369, і особи звільняються, і платять штраф, і на цьому все закінчується. Тому я вважаю, що сторона обвинувачена навмисно завищує правову кваліфікацію для того, щоб обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Також дане клопотання вважаю необґрунтованим, оскільки ризиків на даний час я не вбачаю. У разі доведення вини підозрюваному загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Нагадаємо, 4 серпня 2022 року близько 15:00 правоохоронці затримали військовослужбовця, якого підозрюють у передачі 20 тисяч гривень службовій особі за непритягнення до адміністративної відповідальності. Назарій Рубаняк, Федір Бондар. Новини на Суспільному. Миколаїв. Спасибо людям, хто нам допомагає. Ну... Саме головне, щоб не було війни. Все, я більше не буду. Залпи ствольної артилерії та свист ракет тут майже не припиняються. Місцеві на такі звуки вже не реагують. Майже половина домоволодінь зруйнована. Магазини не працюють. Єдина допомога – гуманітарка. І масло, і муку, і хліб, і консерву. А що ще треба? Все. Все ще треба. Все. Дякуємо за все, дякуємо. Силами громади волонтерів тут на складі збирають, рахують, розподіляють пайки. Хліб завозять тричі на тиждень. Розбирають причіп за декілька хвилин. Староста прифронтових сіл Наталія Панашій каже про гуманітарну ситуацію в населених пунктах так. Ну, у нас поділено на декілька частин, є свої куратори, ми знаємо, в яких дворах проживають люди. От, і по списочку все їм там 100% видадуть. Я дякую людям, які там працюють, от, допомагають мені. Люди, ось ми можемо ми везти, допустимо, але вони намагаються нам допомагати, беруть машину, от, централізовано приїхали, отримали. Ось ви бачите набір, який складається з гуманітарної допомоги от, для одного з кусочків села.
Ірина відповідає за 22 подвір'я у населеному пункті. Це буває, волонтери привозять самі. Буває по заявках. Дякуємо велико, що привозять нам волонтери, що не забувають. Дякуємо. В імпровізованому гуманітарному штабі, дислокація якого постійно змінюється через обстріли, продуктів вистачає. Поповнюють запаси волонтери з різних областей. Місцеві знають, куди і коли прийти, говорить Наталія Панашій. Олександр Гордієнко, Вікторія Андрушків. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. Захід був дуже ефективний, тому що відпрацьовані квартири там десятками тисяч адресів телефонів. Були впровадження, які зареєстровані, були заарештовані люди. Дуже багато втікли колаборантів і зрадників. І ми це розуміємо по їх номерам телефону і таке інше. Самий кращий результат – це те, що телеграм-канали ворога мовчали цими вихідними і не було нових цілей чи там якихось прильотів. Наші люди взагалі пішли на комунікацію з силовими структурами і допомагали їм під час опрацювання. Тобто ми зібрали дуже велику базу потенційних колаборантів і будемо далі з цією базою працювати. Зранку 9 серпня із ствольної артилерії були обстріляні околиці міста Миколаєва. Інформація про ушкодження та постраждалих уточнюється. Про це повідомляє голова обласної ради Ганна Замазєєва. Під удари потрапили населені пункти Баштанського і Миколаївського районів. Обстріли зафіксовані у Галіцинівській, Широківській та Березнегуватській громадах. Зафіксовані руйнування житлових будинків і загорання лісових масивів та полів. Станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебуває 298 людей, ще 37 отримали допомогу амбулаторно. Протягом доби на території Миколаївської області виникло 13 пожеж, одна з яких – внаслідок ворожих обстрілів. Про це повідомляє прес-служба надзвичайників. 8 серпня після влучання боєприпасів та уламків від них горів хвойний настил та лісові насадження на території Галицинівського лісового урочища. Інші пожежі не пов'язані з бойовими діями. Втрати російських військ станом на 9 серпня. Особовий склад – близько 42 тисяч 640 осіб. Танки – 1817 одиниць. Бойові броньовані машини – 4076 одиниць. 964 артилерійські системи, 261 реактивна система залпового вогню, 133 засоби протиповітряної оборони. 223 літаки, 757 безпілотних літальних апаратів, 193 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 2998 одиниць. Спеціальна техніка – 87 одиниць. 15 кораблів та катерів. Збито 185 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Бійці Сил спеціальних операцій з перших днів повномасштабного вторгнення залучені до знищення ворога. Вони разом з іншими військами Збройних сил тримають оборону Миколаївщини. Перший день війни, а можна навіть так сказати, перші тижні війни дуже сильно вплинули на подальший хід війни, тому що противник максимально безглуздо був. Ну, він розраховував на те, що він дуже швидко нас захопить. А ми насправді, як нам кажуть, ми не готувалися, але ми готувались. І дуже багато саме бійців сил спеціальних операцій були залучені для того, щоб знищити ті колони, які йшли у бік Київщини, у бік Харківщини та інших областей України. Бійці сил спеціальних операцій вплинули на те, що зараз тримають оборону Миколаївщини досі? До прикладу, немає такої ситуації, як з Херсонщиною? Так, звичайно, вплинули, бо вони виконують свої завдання, бо надаються команди, вони виходять і нищать противника. Для того, аби потрапити на службу, існує певна процедура відбору. Кандидат має скласти не лише фізичні тести на кваліфікаційному курсі, а й пройти випробування на полігонах. До лав сил спеціальних операцій можуть потрапляти випускники вищих навчальних закладів за замовленням державним. А по-друге, є спеціальний курс для претендентів на вступ до сил спеціальних операцій. Тобто вони проходять селекцію, що означає відбір. В
помісячний, а потім вони проходять навчання. Відбір, скажу так, досить жорсткий за вимогами цього виду Збройних сил України. У молоді досить великі шанси потрапити до лав сил спеціальних операцій. Вони навпаки рвуться потрапити до лав сил спеціальних операцій та активно залучаються до захисту нашої країни та намагаються якимось чином потрапити на ті чи інші навчання, щоб потрапити до лав. У лавах сил спеціальних операцій бійці віком від 20 до 45 років, розповідає воїн. Сам став бійцем ССО ще студентом вищого навчального закладу. Особисто я був випускником вищого навчального військового навчального закладу та потрапив до лав сил спеціальних операцій. Та в принципі це дуже було для мене цікаво, так як сили спеціальних операцій це найновіший рід військ в нашій країні, він новостворений і він повністю базувався на за стандартами західних країн-партнерів. До сил спеціальних операцій можуть вступити і жінки. Їх там не менше, ніж чоловіків. Жінок багато в нас є, і жінок, і дівчаток. Вони всі працюють. Працюють, хочу зазначити, не тільки в тилу, вони й виконують і бойові завдання на позиціях, за виданими їм наказами. Завдання у бійців сил спеціальних операцій різні. Деталі розголошувати не можна. Воїни постійно вчаться та проходять бойові підготовки. І бійці виконують саме спеціальні завдання. Тобто ті завдання, які не можуть виконати інші роди військ. Вони заходять у тил противника та завдають йому там втрат. Наразі проводяться заходи із іноземними партнерами, проводяться навчання із залученням іноземних партнерів. Більшість виконаних бойових завдань бійцями сил спеціальних операцій залишається за кадром через специфіку їхньої роботи. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. На Миколаївщині зареєстровано 84 300 внутрішньопереміщених осіб, з них майже 73 тисячі опинилися в цьому статусі після початку повномасштабного російського вторгнення до України. Про те, яка допомога їм надається, кореспондентам Суспільного розповіла директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксана Єльчієва. Звичайно, в першу чергу, це житло і засоби до існування. Тобто ми на сьогодні, встановлюючи статус, людина може отримати виплату грошову допомогу як внутрішньопереміщена особа. Дорослі працездатні особи отримують 2000 гривень, діти і особи з інвалідністю отримують по 3000 гривень. Також це розміщення осіб в безпосередньо місцях компактного проживання або за допомогою програми «Прихисток» в місцях приватного домоволодіння, які також за допомогою цієї програми можуть надати відповідно місце для проживання і з іншого боку отримати ще додаткові кошти з державного бюджету за те, що вони розміщають в приватних домоволодіннях внутрішньопереміщених осіб. На сьогодні створено більше 20 місць компактного проживання на території Миколаївської області і більше 6 тисяч на сьогодні заповнені внутрішньопереміщеними особами. Тобто ця робота також продовжується. Крім цього, звичайно, виникають питання, коли людина виїжджає щодо документів, тому що людина може під час активних бойових дій все залишити і побігти, шукати мирного життя. Відповідно, також ми проводимо роботу щодо поновлення документів, враховуючи те, що на сьогодні є певні обмеження на території Миколаївської області щодо відновлення паспортних даних, інших документів, з доступу про народження. На сьогодні ми тісно співпрацюємо з міжнародними організаціями, співпрацюємо з громадськими організаціями, які допомагають це зробити на території Одеської області.